У Таїланді врятували 3-метрового пітона. Плазун заліз на стовп заввишки 10 метрів, щоб полювати на птахів. На жахань місцеві жителі одразу викликали ветеринарів і електриків. Вони боялися, що через змія можуть залишитись без світла. Рятувальники знімали плазуна 2 години. Потім пітона поклали в мішок і вивезли в ліс подалі від міста.